Алею пам'яті відкрили сьогодні в Дніпрі. Це парковий комплекс зі скляних стел. На них світлини понад півтисячі загиблих в АТО і на Майдані жителів Дніпропетровщини. Є знімки із передової. Напис на пам'ятниках «Герої не вмирають» чотирма мовами – українською, англійською, німецькою та французькою. На офіційне відкриття алеї прийшли понад тисячу городян. Спочатку в небо випустили сотні білих кульок, що символізують душі загиблих. Потім у супроводі оркестру біля стел пройшли колони військових. Проєкт – наймасштабніший із подібних в Україні. Реалізували його за гроші меценатів. А будівництво алеї пам'яті організував Союз ветеранів АТО. Зі сльозами на очах. Це для мене приємно, що зробили таке. Меморіальна пам'ять, що можна прийти своїх ребят. У мене я з першої хвилини, 25-та бригада. З 25-ї бригади всіх. Більше десь 200 чоловік.